Так, приєднуємо до розмови Володимира Бугрова, це ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Володимире, добрий вечір, дякую, що ви з нами. Ми вже говоримо про наступний місяць, про плани на весну, про те, як зброя допоможе перемагати, відвоювати, повертати українські території. Ви як науковець, як сприймаєте майбутній рік, як рік, ну, таке філософське ставлення до майбутнього цього року, як рік тяжких боїв, чи уже хорошої інформації для України? Дякую за запрошення. Наш гість, він теж наш колега, так? Тому тут ми маємо такий альянс. Отже, передбачення насправді вони достатньо складні, тому що простір руського міра, він сповнений символізмом. І безперечно, коли ми маємо завтра День Соборності України, а за місяць фактично першу річницю широкомасштабного вторгнення, бо війна, насправді, ми знаємо, триває набагато довше, переконаний і прогнозують наші аналітики з Інституту міжнародних відносин, філософського факультету, історичного факультету, військового інституту, який сьогодні відзначає 25-ту річницю свого створення саме як інститут, а до того було відділення військової підготовки. Отже, ми розуміємо, що ось ця ментальна особливість приурочувати до свят якісь свої дії, вона зумовить те, що Росія буде посилювати бойові дії. Ба більше, ми бачимо ось ці картинки з панцирями, які навколо Москви і на адміністративних спорудах. Це є не що інше, як спроба, на мою думку, переконати своє населення в тому, як сказав Соловйов, що спеціальна воєнна операція перетворюється на священну війну. Тобто ми проти Заходу, як вони вважають. І, власне кажучи, саме тому нам потрібно чесно говорити з нашими громадянами про те, що швидко війна не завершиться, про те, що треба готуватися, навчатися, освоювати зброю, освоювати інформаційні технології, бо війна і в інфопросторі точиться теж, і бути згуртованими, аби чітко розуміти нашу силу і нашу здатність давати відпір ворогу, а також перемагати його. Знаєте, пане Володимире, я коли чую вашу тезу, що швидко війна не завершиться, я її сприймаю двояко. Тому що я розумію, що зараз склалася така ситуація, або ми, або вони. І життя поруч з таким сусідом – це життя в постійній агресії, розумієте? І навіть якщо класично війна буде приглушена, не будуть літати ракети і стріляти гармати, то все одно ворожість вона лишиться. От. І така наша карма, ми по такому сусідству маємо жити, аж поки з Росією щось не станеться, вона якось не трансформується. От це ви маєте на увазі, коли говорите, що він недовго? Безперечно, так. Адже ми всі знаємо знаменитий анекдот, так, коли один гуцул каже до другого: «Іване, москалі в космос полетіли». Той запитує, що всі? Та ні, один. Каже, то від чого тут радіти? Тому, безперечно, ми чітко розуміємо, що є кордон, поряд країна, яка розглядає нас в якості власного ворога, давайте будемо говорити так. І ця країна, знову, якби ми не вірили в те, що швидко завершиться війна, гостра фаза її, ця країна є технологічно потужна, вона має великі людські сили, вона має великі ресурси вуглеводні, таблицю Менделєєва, якщо говорити на жаргоні серед корисних копалин, і безперечно вона може знову робити ті ж самі ракети, вона може робити знову ж таки чи закупляти ті ж самі дрони і таке інше. Вона може інформаційно впливати, адже от ми крайні дні чуємо постійно, як Служба безпеки розкриває все нові і нові зграї посіпак, які коригували вогонь в тому ж Дніпрі чи в інших містах, які збирали інформацію про наші збройні сили, енергетичну інфраструктуру. Тобто ми повинні, на мою думку, готуватись до того, що Ізраїль абсолютно чітко живе всю свою історію в стані війни. І при цьому він розвивається. Він має одне з найкращих у світі капельних зрошувань у сільському господарстві. Він має потужну медицину, він має потужну IT-інфраструктуру. І з цієї причини нам треба буде також налаштовувати наш народ на ось те, що буде ворожа країна поряд,
Так, ми зараз приєднаємо до розмови Олександра Мусієнка. Я хочу, щоб ви також прокоментували ці наші роздуми, пане Олександре. По-перше, ППО на даху в Москві, на даху Міноборони, здається, і ППО взагалі по місту. Це така психологічна кампанія щодо росіян? Чи дійсно в цьому є якийсь військовий сенс? Військовий сенс, справа в тому, він може бути виключно, якщо ставити засоби протиповітряної оборони на дахах, це протидіяти безпілотникам в містах, великих урбанізованих місцевостях. Угу. В принципі, так діють країн багато Південно-Східної Азії, не тільки, наприклад, і Корея такий досвід робила. Тому, але ну, панцирі ніхто не ставить, це занадто важко. Ставили всі якісь зенітні установки, які, в принципі, для цього легші і можуть бути передбачені. Панцирі – це, звичайно, ноу-хау. Але, розумієте, це ж не просто саме по собі налякати. Я думаю, що є дві причини. По-перше, можливо, Росія остерігається того, що щось може до них долетіти, те, що долетіло на авіабазу в Енгельс, так? Угу. Вони ж постійно про це говорять. Друге, і, звичайно, з цієї точки зору збивати з дахів безпілотники, мабуть, найкраще. Це хороший досвід, насправді. Він має військове раціональне зерно. Але я не виключаю, що... Тобто, сама по собі техніка, вона нікого не мобілізує. Сама по собі техніка – це не священна війна. Вся Росія так живе завжди. І мілітаризація для них – це, в принципі, нічого нового. Це в них викликає тільки там якусь гордість і так далі. А от якщо вони теоретично допустити, влаштують якусь провокацію і показове шоу того, що їх начебто атакують і вони збивають, і що зараз загрози є для Москви, досить серйозні. Отаким чином спробувати когось там мобілізувати і підняти якесь населення, воно є. Але, ну, знову ж таки, ви знаєте, там стільки пропаганда йшла роками, і вони не змогли все одно добровільно нікого заманити в великій кількості військомати. Я не думаю, що і цей розрахунок він спрацює. Так, тепер щодо того, що Росія може виробляти зброю, це сказав пан Володимир, що може купувати зброю у Ірану. До речі, наше слідство підтверджує, що є всі докази, що саме іранські дрони, Іран постачає їх. І сьогоднішня інформація від Сполучених Штатів, Кірбі, говорить, що Північна Корея постачає зброю Росії. Прокоментуйте це все, пане Олександре. Ну, Кірбі сказав, що Північна Корея поставила 5 вагонів, якщо я не помиляюся, там приблизно так. Це зовсім невеликі обсяги, насправді, і це не те, мабуть, за що варто переживати, насправді, бо варто було б переживати, якби Китай налагодив постачання промислових потужностях зброї через ту ж Північну Корею, і ця зброя йшла би не по 5 вагонів, а по 555. От тоді варто було б дійсно остерігатися, і це було б загрозливо. Поки що наразі цього немає. Що стосується Ірану, ну, ми бачимо, що позиція Ірану, вона з одного боку в тому, щоб нарощувати військову співпрацю з Росією, знову ж таки, йти на ескалацію з Заходом. Разом з тим, Іран все ж таки зберігає якийсь простір для маневру, щоб залишитись в цій же ядерній угоді і на щось сподівається. Саме тому, я думаю, вони не постачають, не поспішають з постачанням балістичних ракет в Росію, що для нас безумовно добре. Щодо виробництва Росією зброї, звичайно, в них зберігається ще військово-промисловий комплекс. Вони його зараз максимально намагаються витиснути все можливе з нього, з тих ресурсів, які є. Але їм важко з точки зору того, що, розумієте, російський ВПК, він надзвичайно сильно інтегрований світовий ВПК і в сферу технологій подвійного призначення. Вони не самодостатні з багатьох моделей. І от зараз у них виник дефіцит цих ресурсів. Тому наразі вони виробляють те, що можуть виробляти снаряди, боєприпаси, те, що за рахунок власних потреб, або те, що там допоможе якоюсь сировиною країни Центральної Азії чи інші. А от високотехнологічні речі, такі як там свої хвалені ракети «Кінжал» і так далі, ось цим у них, звичайно, є проблеми, і вони будуть далі тільки поглиблюватися. Так, пане Володимире, ми вже, бачите, накреслили таку географічну карту світу. Є вісь добра і вісь зла. От ми говоримо Росія, Білорусь, Іран, Північна Корея, компанія. Ну і Україна, Європа, Сполучені Штати Америки. Така поляризація, це не є добре в глобальному масштабі? Чи навпаки, ми тепер знаємо, хто є хто? Безперечно, я би хотів додаток до попереднього сказати, додати до того, що сказав пан Олександр. Тут дійсно ситуацію не можна спрощувати, тому що коли виводили радянські війська з Німеччини, з Польщі, з тодішньої Чехословаччини, з Угорщини,
то достатньо великі арсенали, а ми повинні розуміти, що ці групи військ були групами ударними за доктриною СРСР, то ці групи військ виводили в Україну і Білорусь. І тому сьогодні дійсно, так, можливо, не високоточна зброя, але ракети 80-х років, які б'ють по площадях, як вони кажуть, достатньо велика кількість їх зберігається на базах хранення техніки і снабження в Білорусі, яка є сателітом Росії. Але ще я би додав тут один аспект, який ми нерідко не звертаємо уваги, але потрібно на нього реагувати. В радянські часи Радянський Союз вибудовував теж за цим біполярним світом, вибудовував свою політику сателіти в Африці і в Латинській Америці. Якщо сьогодні Латинська Америка за рідкісним винятком розуміє ці аспекти, хоча, знову ж, ми не маємо права скидати з поля уваги БРІКС – Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південна Африка – ось це об'єднання. Але якщо говорити про Африку, то сьогодні, і сьогодні точніше, на антиколоніальній риториці ми маємо достатньо потужну компанію симпатиків або відвертих союзників Росії в Африці. Тому дійсно вже сьогодні, як плануючи ось це поствоєнне відновлення, відбудову, нам потрібно вже сьогодні відбудовувати також і нашу взаємодію з Африкою, з Південно-Східною Азією, тому що в радянські часи в українських університетах навчалася дуже велика кількість представників цих країн. І сьогодні повертати їх на свою сторону, пояснювати, що Росія веде колоніальну політику по відношенню до України, ця риторика буде для них абсолютно чітко зрозуміла і підтверджувана ще й нашими діями в рамках проекту «Rain from Ukraine», то ми матимемо безперечно певні суви ось цих геополітичних колізіях, і над цим треба щоденно і постійно працювати. Так, ми заходимо на територію дипломатії. Я так розумію, що, пане Олександре, є що прокоментувати на цю тему? Наскільки дійсно оця от лінія БРІКС, африканські країни, зараз за неї треба боротися? Безумовно, я погоджуюсь, цілком нам треба боротися. Я з паном Володимиром тут погоджуюся. Більше того, я вважаю, що і не тільки ми зараз, а подивіться, вся Європа зараз, весь світ, вони так само розуміють, що з Азією треба вибудовувати відносини по-іншому. Ми практично не чуємо і не бачимо от азіатського вектору, так, а там досить потужні країни, які багато на що впливають. І треба розуміти, що на сьогоднішній день, навіть за умов потужних санкцій, які там є з боку Заходу проти російської нафти, допоки є такі споживачі, як Індія і Китай, які купують, відповідно, збільшують ціну, допоки є країни, які готові в той чи інший спосіб долучатися, допомагати в певних проєктах або по взаємодії і співпраці, та ж Індонезія, той же В'єтнам, багато насправді країн на сьогоднішній день, то, звичайно, їх не можна. Те ж саме Латинська Америка, те ж саме Бразилія. Тобто світ, він на сьогоднішній день не є, скажімо так, поділеним виключно на те, що є Захід і є всі решта. Я думаю, що вже є Захід і є Схід. Не тільки Китай, а й Схід мається на увазі і Індія, і Південно-Східна Азія. Вони, їх не можна ігнорувати через фактори населення, виробництва, промисловості і багато чого іншого. І, до речі, я вам хочу сказати, що не можна ігнорувати і з військової точки зору, бо як би там не було, величезна кількість снарядів, які отримує українська артилерія, вони надходять насправді з Пакистану. Це 155 міліметрів, це натівський стандарт, але це теж та країна, яка долучається до допомоги. Тобто це індикатор того, що і з ними теж треба посилювати відносини. Так, пане Володимире, до вас цілком практичне питання. Ми з вами останній раз, коли спілкувалися, це була прикра нагода, були обстріли Києва, були зруйновані певні корпуси університету, ну, не повністю, частково, пошкоджені, скажімо так. Як зараз там ситуація? Чи вдається проводити якісь ремонтні роботи? Безперечно, ми розуміємо, що зараз складний час у державі, тому ми звернулися до наших партнерів з-за кордону. Ми звернулися до міжнародних наукових співтовариств і, скажімо, над корпусом механіко-математичного факультету вже розпочинаються роботи по відновленню певної кількості
двох поверхів фактично вікон за допомогою донатів, як тепер прийнято казати, наших закордонних партнерів, випускників інших компаній. Те саме стосується корпусу факультету радіофізики, електроніки і комп'ютерних систем, де дислокується інститут високих технологій. Компанія «Єнамін», один з всесвітньо відомих виробників хімічних технологій, долучилася і сприяє цьому. І по інших корпусах така ж ситуація. Ми поступово все прибрали, законсервували там, де ми зараз не зможемо відновлювати. Це насамперед наш спортивний комплекс, де, на жаль, дійсно руйнування такого типу, що потрібно проводити архітектурно-будівельну експертизу, чи не порушені основні несучі конструкції. Але, тим не менше, і там на сьогоднішній день ведуться відновлювальні роботи, де це можливо, скажімо, в приміщеннях стадіону. І ми віримо в те, що раніше чи пізніше, але ми все це відновимо і до цих аудиторій, до цих корпусів, до гуртожитків. У гуртожитках вже фактично теж почалися роботи відновлювальні. Повернуться їхні основні, так би мовити, мешканці, викладачі, викладачки, студенти, студентки. Зараз поки що це в більшості допоміжний персонал адміністративний та господарський. Почула вас, дякую. Спасибі, що підключилися до інформаційного марафону. Володимир Бугров, ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ще раз щиро дякую. З паном Олександром.